Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – «Як впорядкована Біблія?». Біблія – це передусім не одна книга, а ціла збірка чи колекція творів, які формувалися в єврейському народі і в первісній християнській церкві впродовж тривалого часу, приблизно 1300 років від часів Мойсея, першого біблійного автора, який жив у 13 столітті до Христа, аж до кінця першого століття по Христі, коли були написані Євангеліє і послання святого Йоанна. Біблія складається з багатьох книг, а саме із 73. 46 книг Старого Завіту і 27 книг Нового Завіту. Деякі з них дуже довгі, як, наприклад, книги Буття чи Ісаї, інші ж зовсім коротенькі, як, наприклад, твір пророка Авдія або друге чи третє послання Йоанна. Ця збірка творів була названа Біблією, словом грецького походження, що означає просто книги. Книги найвищої вартості, яких ні євреї, ні християни ніколи не плутали з жодною іншою книгою, які дбайливо зберігали, чуючи в них голос Божого Слова. Всередині двох великих збірок Старого і Нового Завітів існують ще й свої окремі поділи чи угрупування книг. Єврейська Біблія, що охоплює книги лише Старого Завіту, за винятком деяких, що їх називають второканонічними, групує їх так. Тора, що охоплює перші 5 книг Біблії, Буття, Вихід, Левіт, Числа і Второзаконня, Небім, тобто пророки, що поділяються на ранні, це книга Ісуса Навина, Суддів, перша, друга книга Самуїла, перша, друга книга Царів і пізні пророки. Це Ісая, Єремія, Єзекиїл і 12 менших пророків. І в кінці Кетубім, тобто Писання. Це всі інші книги Старого Завіту. Цей поділ переймає багато перекладів сучасними мовами, поміщаючи второканонічні книги наприкінці Старого Завіту. Однак більшість перекладів поділяють книги Старого Завіту на п'ятикнижжя, що відповідає єврейській Торі, історичні книги, поетичні, або інакше відомі теж як сапіенціальні, від слова «мудрість», і також пророчі книги. Перелік книг, які належать до кожної з цих груп, можна знайти в змістах цих видань Біблії. Цей поділ загально прийнятий в католицьких виданнях Біблії, частково запозичено з грецького перекладу, званого перекладом 70-х, що був створений у 3-2 столітті до Христа. Второканонічні книги тут розміщено всередині тих груп книг, до яких вони належать. В Новому Завіті не було прийнято подібного поділу. Утім, 4 Євангелія та Діяння апостолів можна вважати аналогами історичних книг, апостольські послання сапіенціальних, а откровення – пророчих книг. Втім, слід зазначити, що цей поділ доволі умовний. І не лише тому, що, наприклад, в історичних книгах можна знайти правдиві пророцтва або сапіенціальні уривки, або в пророчих книгах можна знайти історичні сторінки. Насамперед, через те, що всі без винятку книги Біблії є пророчими, тобто застосовуючи різні літературні форми, усі священні автори промовляють до нас від Божого імені, перекладають людською мовою те слово, яким Бог звертається до нас. Іншими словами, виконують суто пророчу функцію. Послідовність, за якою впорядковано біблійні книги, здебільше практична і випадкова. Вона не відображає тієї послідовності, за якою розвивалися об'явлення та історія спасіння.
кожному періоді цієї історії Боже об'явлення виражалося по-різному в текстах, що їх ми називаємо історичними, сапієнціальними і пророчими. Крім цього, багато книг не були написані одним махом, сторінка за сторінкою. І більше того, мають не одного автора. Перед тим, як набути своєї сучасної форми, вони пройшли довгу передісторію. Те, що в них міститься, завдячується різним авторам, що в той чи інший спосіб зробили свій внесок. В тому значенні, що кінцевий редактор використав їхні твори не через одне десятиліття чи навіть і століття. Так постала, наприклад, книга Ісаї і перші 5 книг Біблії. І це лише найвідоміші приклади. Усі дослідники Біблії вже віддавна одностайні в цьому питанні. Тож в одній і тій самій книзі можна знайти давніші і пізніші тексти, що безумовно не випадково були зібрані разом, хоч і постали в різний час. При нагоді ми ще повернемося детальніше до цього питання, а зараз торкаємося його лише тому, щоб пояснити, чому наші роздуми не завжди відповідатимуть ті послідовності, за якою впорядковано книги Біблії. Іноді необхідно буде розглянути частини деяких книг Біблії окремо, щоб краще зрозуміти Боже Слово в тому часі та в тому середовищі, в якому воно насправді пролунало, повчаючи, направляючи, потішаючи та оживляючи надію тих, до кого воно було звернене. Повернуте до свого первісного середовища, це слово ефективніше промовить також і до нас. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.